хоча б вони лаундрі там хотіли на дворі поставити спереді. То ми сказали, що ні. Тобто лаундрі буде тут, то лаундрі буде і тут туалет буде. Так що? Ні. А де лаундрі, кстати, буде? От я не розумію, тут лаундрі нема. Ось от туалет, диви. Бачиш? Диви, бачиш? Ой, я знаю, пошкрабана. Конечно, пошкрабана. Мне интересно не это, мне интересно, где тут лаундри. О, там с одной стороны, вот с другой стороны. Мама будет с одной стороны, с другой стороны. А нет. Там немає тюрки, я не понимаю. А где ты больше села у меня? Нема. Я не понимаю, где ты тут жила. Окей. Це бедром. Це, дивися, це прилічного розміру бедром, да? Так? Ось ось, дивися, зроблено. Ось для аеркондиціонера зроблено, бачиш? Тут для аеркондиціонер, тут стоїть кровать, тут виходиш, тут дві тубочки і що більше нічого не має. Тут ось телевізор. Ось ось плагін і антенна для телевізора вже стоїть. Так, двері прекрасні. Йдемо в слідуючу кімнату. Це у нас знаходиться туалет, знаходиться і шаур. Все красиво з плітками. Бач, фоги Windows. Тоже все по-людськи зроблено. Труба що переживав дуже. А ну тримай цю камеру, я зараз їм фотографірую і вийшли. Бо там два інші мені розказували в туалеті, де треба бумагу корзину кидати. А тут 4 інчі, у нас 3 інчі, а робити 4 інчі в цьому зробити. Ну, вроді, якщо вона помиється, вона вроді така сіра немає. Плітка вроді нічого. Да, у нас сіні хороша плітка, вона красива, нормальна, все. Красиві світильники там буде світити. Диви, бач? Двері дуже красиві, чуєш? Дубові дуже. Так і має бути, бо ця вода має стікати тут. Тут вона відмиється, вона такого трошки сиріща, але вона нормальна. Ось бачиш? Ця плітка, чуєш? Бачиш, це дренаж для дашауер. Це холодна гаряча вода, диви, бачиш? Воно тут вже все є. Це підсоєдняється, чіпляється, все. Тут треба прибити якийсь соп-шауер і все. А де лаундрі? Давай знайдемо. Окей, це во кухня, бачиш? Це витяжка з кухні. Бачиш, це воно, що його зацементують. Це витяжка. Де ми таке заказували? Ніде такого не заказували. Я не знаю, що це таке. Це на кухні, мене поставили. Сюди вони поставили. А такого не заказували? Ну, це немає різниці. І поставлю тут раду, і радуюся. Це дуже хороша, хата точно. Це дуже хороша хата. І вона така. Ось я бачиш, стеля не зроблена, бачиш? Стеля не зроблена і все п'ясно. Тримай. Це воно ж, ще не закончено. Ну так, я по цьому шукаю.
Да, это интересно, клаундри буду, я обвешу кругом, понимаешь? Ну, так ты со своего этого самого, вместо чтобы туда идти, просто за угол зашел и все. Воно не помещалось, как ты пам'ятаешь. Це зараз там пока машина не будет стиральной, и они здание не поставят. Це треба сейчас прослідкувати, написать, что в лаундрі нема дренеч. Нагадай, чтобы це и написать. Потом ще зайдемо, що я сфотографував, бо я забувся сфотографувати. Це дуже хороша. Це їм платять по $15 в день. Вона невелика, але їй тобі каже, що це можна більшою чи далеко, а зачем спрашувати? Ну, воно дуже приємно. Більше буде за обслуговування, більше за все буде. Показала, что люди любят карту. Не, ну так смотри, тут у тебя дорожка. Диви, а косилка хорошая, звуки. Великие окна в косилке, бачишь? Да. Больше, чем в этих бедрах. Ты бачишь, какие? А косилка, она везде однако, в ней больше окна, чем в этих. Да. А це вот тут, это ваш рум, да, с той стороны? Что это такое, где вони? Ваш рум, да? То это ваш рум, одно окно ваш рум, а другое окно лаундрі. А okay. То окно кухня, а то окно це. Окей, а ну йдемо подивимося через двері сюди. Я хочу подивитися. Ну мені канава ця до сраки, вона невелика канава, чи канавка, блядь. Окей. Ну, дивись, тут є дренеж, нормальний туалет, нормальний, там нема дренеж для води, тобто відкуда для води в лаундрі дров немає.